Відео з цими молодими людьми регулярно з'являються на Ютубі та в сюжетах новин. В деяких вони приходять на поміч водіям поламаних автівок, в інших – пішоходам, котрі почуваються зле. Вони не залишаються осторонь масштабних інцидентів, як у випадку з вибухом біля Верховної Ради, а ще проявляють себе як комунікабельні та творчі люди. Київські стражі порядку кажуть, інколи їм доводиться вирішувати і доволі курйозні проблеми. Летучую мишь залетела в квартиру, вот пригласили сотрудников полиции, да, помогите, пожалуйста. И мы, хотя это МЧС, скорее всего, этим должны заниматься, или просто позвать соседа, но мы с удовольствием помогли человеку, человек был благодарен. Нові українські полісмени – не зірки шоу-бізу, але зробити селфі з ними стало справжнім трендом. Чи розповсюдиться він на Кривий Ріг, стане відомо за декілька місяців. Адже з 22 жовтня і в нашому місті стартував набір до новоствореної правоохоронної структури. Місто Кривий Ріг справді достойно отримати новий поліцейський патруль, нових поліцейських і у новій якості. Місто Кривий Ріг довело, що воно потужне, промислове і героїчне місто. Я переконаний в тому, що тут буде гідна поліція, що тут буде справжня патріотична правоохоронна служба і що тут в місті буде порядок. І ніякі безлади, ніякі намагання будь-яких деструктивних сил, як би вони сьогодні не називалися, не пройдуть і не дадуть змоги розхитати ситуацію всередині країни. Утворення нової структури має повернути довіру до правоохоронних органів. Приклад інших міст довів, це можливо. Якщо в Кривому Розі люди знову почнуть вірити поліції, правоохоронним органам, державній владі, то тоді, можливо, вже кожне місто країни буде вірити всій системі. Несмотря на всю ситуацию, которая у нас случилась в стране, мы действительно стремимся и хотим изменить к лучшему все. И показать всему миру, что несмотря на войну, мы действительно достойны называться цивилизованной европейской страной. Для того, чтобы потрапити до лав патрульної служби, кандидати мають відповідати декільком вимогам. Это возраст от 21 до 35 лет, это полное среднее или высшее образование, это наличие водительского удостоверения категории Б, конечно же, здоровье и обязательное отсутствие судимости. Значит, обращаться по телефонам горячей линии 95 35 95, происходит отбор по адресу город Кривой Рог, микрорайон Заречный 24. Работаем с 9 до 6, кроме суботы и воскресенья. Вже з перших годин конкурсного набору серед криворіжців відчувався неабиякий ажіотаж. За декілька годин анкети заповнили майже 600 людей. Серед них чимало представниць прекрасної статі. Мені дуже хочеться принести свій вклад в розвиття нашого міста. І щоб молоді наші люди, нове покоління, рівнялося на нас. Ми показували, який образ життя зараз потрібно вести. Ну, и также, как говорится, для благополучия всей нашей Украины. Главная цель новой структуры – изменить отношение людей к полиции, ну, к МВД, самому, я считаю. Поэтому зарплата, я думаю, это второй план. Конкурсний набір у Кривому Розі триватиме до 12 листопада. До патрульної служби наберуть 870 працівників. Пройшовши спеціальне навчання, патрульні вийдуть на вулиці нашого міста.